Сьогодні у випуску «Час пік» порушників не більшає. Рибоохоронний патруль перевірив продавців риби на ринках Ужгорода. Всі сертифікати відповідності роблять, аналізи зроблені, все зроблено. Однозначно всі документи в порядку. Грошові премії для учнів і вчителів у Холмківській громаді відбулися урочисті нагородження. Завдяки їхній роботі нашу громаду знають не лише в області, але по всій Україні і навіть за кордоном. У Мукачеві сумна звістка. Захисник, сержант Сергій Юрійович Майда загинув на фронті 18 червня 2024 року. У вівторок, 25 червня о 12 годині у храмі Успіння Богородиці відбудеться чин похорону і прощання з героєм. Сергій – інспектор прикордонної служби 2-ї категорії, кулеметник 3-го відділення інспекторів прикордонної служби 1-ї прикордонної застави відділу прикордонної служби Мукачево, 75-го року народження. Вічна шана герою. Інтенсивний дощ та шквалисте посилення вітру на вихідних спричинили негативні наслідки для закарпатців. Через негоду відбулось падіння 19 дерев, більшість з яких перешкоджали руху транспорту, адже впали на проїжджу частину автошляхів. На Берегівщині в селі Астей падіння одразу ж 3 дерев на проїжджу частину заблокувало 2 автомобілі, один з яких, Volkswagen Golf, було пошкоджено. Також внаслідок падіння дерева пошкоджено транспортний засіб, автомобіль Mercedes-Benz у селі Верхній Коропець Мукачівського району. Рятувальники здійснили 13 виїздів для розкрижування дерев. Загалом залучалось 9 одиниць техніки та 36 чоловік особового складу. Окрім того, було знеструмлено 119 населених пунктів, з яких 94 частково. Енергетики оперативно відновлюють електропостачання, на місцях працюють 25 бригад. Володимир продає прісноводну рибу на ринках Ужгорода вже більше 2 років. Каже, неякісної продукції не торгує, адже здоров'я клієнтів йому найважливіше. Його риба із Залужжя Мукачівського району. Всі сертифікати відповідності роблять, аналізи зроблені, все зроблено. Однозначно всі документи в порядку. Перевозимо це саме під кислородом і реалізовуємо. Під кислородом тримаємо нормально в чистенькій водиці, все як має бути. Вони коли вилавлюють, я тоді їм дзвоню, я тоді приїжджаю сразу. Приїжджаю і сразу з рибнику забираємо свіжу живу рибу. Пана Володимира та його рибу перевірили представники рибоохоронного патруля Закарпаття. У нього і справді не виявили жодних порушень. Перевірка на ринках відбувається щотижня. І січня цього року виявили всього 2 незаконні організації з продажу риби. Штрафи за стаття, яка передбачає відповідальність, 88 перша КУПАП, штраф іде від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян накладається. Але це вже прерогатива суда, суд розглядає, бачить, є пом'якшувані обставини чи немає. І так уже накладає відповідне стягнення. Для того, щоб реалізовувати рибу в одні живі біоресурси, потрібно мати товаро-транспортну накладну, звідки походить риба, а також мати свідоцтво ветеринарне або експертний висновок ветеринарний, який показує про якість риби. Тобто оце вже ветеринарний експертний висновок надає продспоживслужба, і коли ми з ними спільно працюємо, то вони краще розбираються у даних документах, і вони більш предметно розглядають, чи він є достовірний, чи він є недостовірний. Кожен продавець риби повинен мати документи ветеринарно-санітарної експертизи. За словами начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Закарпаття Юлія Шимона, влітку рибу можна реалізувати впродовж 2 діб. І то тільки тоді, коли риба жива і вільно плаває доверху хребтом. Фактично на спільній нараді Держпродспоживслужби та Державного рибного нагляду прийнято рішення щодо проведення спільних перевірок на території під контрольні відповідних управлінь. Таким чином ми спільно із Держрибнаглядом проводимо ці перевірки. Звичайно, наше попередити – це в першу чергу очових отруєнь і в основному це ботулізм. Тому основна увага, на що звертається, це наявність відповідних супровідних документів, в тому числі товаро-транспортна накладна і наявність якісного посвідчення, в тому числі і проведення лабораторних досліджень, що свідчить про якість неготової або тобто сировини рибної, із якого йде переробка або яка перебуває на ринку в обігу. Загалом на ринках Ужгорода рибу продають неактивно. Цього разу представники рибу охоронного патруля натрапили лише на одну рибну точку. Однак запевняють, в інших місцях Закарпаття таких продавців значно більше і перевіряти доводиться частіше.
До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що людина потребує допомоги у переправі на берег. Інцидент трапився в Перечині на річці Уж. Місцевий житель вирішив перейти річку, однак через сильну течію та високий рівень води дістався лише до острівця. На допомогу прибули перечинські рятувальники та водолазно-рятувальне відділення, які за допомогою човна доставили чоловіка на берег у задовільному стані. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Крайниково Хуського району. За попередньою інформацією, блискавка вдарила в надвірну споруду, внаслідок чого загорілася крівля. Пожежу помітили сусіди, які подзвонили на 101. До місця виклику направили особовий склад 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Хуста. Вогнеборці ліквідували пожежу, рятувальники запобігли знищенню споруди та перекиданню вогню на житловий будинок. Вогонь знищив перекриття та крівлю надвірної споруди, а також речі домашнього вжитку. Свято випускника урочисто відбулося у Сторожницькому будинку культури. Усі 9 і 11 класники Холмківської громади з батьками та рідними зібралися в одній залі, аби підбити підсумки шкільних років і отримати заслужені свідоцтва. Буду сумувати, звичайно, тому що тут було дуже багато яскравих моментів. Ми разом ходили на змагання. Ну, вони стали для мене як другою родиною. Ну, сумувати це, звичайно, що так, тому що це класика, ну, це ж більше свого життя з ними провела, це як родина. Дина друга. Дні перед випускним, це коли ми прикрашали школу, це більше всього так зружилися, говорили, тому це було найкраще дні такі. Я, звісно ж, буду дуже сумувати за нашим класом. Це як-не-як мені стало вже як рідні люди, ми як одна велика сім'я, і це дуже сумно, що нам приходиться розійтися, але ну, це новий етап в житті, і це по-своєму добре. Особливою увагою виділили найуспішніших випускників, які були нагороджені золотими та срібними медалями, та учні 9 класів, які отримали свідоцтва про базову середню освіту з відзнакою. Відзначили на святі і переможців обласних етапів олімпіад та конкурсів у 2023-2024 навчальному році. У нас в громаді діє ряд освітянських програм, які спрямовані на стимулювання і результативності. Тобто сьогодні ми вручаємо грошові сертифікати нашим діткам, які стали переможцями або призерами конкурсів не нижче обласного рівня, а ми маємо і вищий рівень, з приємністю хочу сказати. І тому, користуючись нагодою, в такій урочистій обстановці хотіли би цих діток відзначити. Також ми збираємо молодих педагогів, оскільки в нас діє ще одна програма, така одноіменна «Молодий педагог». І цього року кожному такому педагогу молодому, який працює в наших закладах за фахом і має стаж роботи до 5 років, ми виплачуємо одноразову грошову премію в розмірі 50 тисяч гривень. Учням та випускникам вручили 21 сертифікат на отримання грошової винагороди у розмірі від 2 до 8 тисяч гривень, відповідно до програми «Обдаровані діти», яка реалізується у Холмківській громаді вже третій рік поспіль. Я хочу привітати усіх вас з закінченням навчального року, 23-24 року. Насамперед, привітати наших випускників, побажати їм, щоб їхні мрії збулися, щоб їхні задуми поступити в ті вузи, які вони бажають, дійсно збулися. І ми у вас віримо, ми знаємо, що ви це зробите. Завдяки їхній роботі нашу громаду знають не лише в області, але по всій Україні і навіть за кордоном. Тому я дійсно дякую і відділу освіти, і нашим педагогам, і нашим дітям. У нас в громаді є 5 закладів загальної середньої освіти. 4 з них – це ліцеї, де є випускники 11 і 9 класів, і одна гімназія, де є випускники тільки 9 класу. Загалом учнів у громаді близько 1300, а сьогодні ми випускаємо у доросле життя майже 80 11-класників і понад 100 9-класників. Маємо сьогодні і таких учнів, яких будемо відзначати. Це 14 учнів 9 класів отримують свідоцтво з відзнакою за успішне завершення курсу навчання в базовій школі. А також маємо 3 золотих медалістів і 2 срібні медалі. З метою підтримки та професійного розвитку молодим спеціалістам вручила фінансову підтримку у розмірі 50 тисяч гривень. Такий сертифікат отримало 29 педагогічні працівники з закладів загальної, середньої та дошкільної освіти Холмківської громади. Працюю 9 місяців, займаю посаду асистент-вихователя на інклюзивній групі. Я молодий спеціаліст, отримала сертифікат на 50 тисяч гривень і дуже безмежно вдячна за таку можливість. Ми виконуємо абсолютно все згідно
наших посадових обов'язків, займаємося їхнім розвитком, заохочуємо, виховуємо, з повагою ставимося до наших вихованців. Чесно, я здивована, я не знала суму і я знайду, де скерувати. Звісно, на наші Збройні Сили обов'язково, як постійно ми це робимо, так і зараз, деяку частину, звісно. Вчителів та учнів керівництво Хомківської громади ніколи не залишає без уваги і заслужених нагород. Тетяна Вачиля запевняє, педагоги та школярі повинні завжди мати стимул і заохочення для розвитку, аби захищати честь кожного навчального закладу громади на найвищому рівні. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита мав за честь привітати справжню гордість Закарпаття – 20-річну ужгородку Мелісу Галас, яка у складі харківських «Пантер» стала чемпіонкою України з хокею з шайбою серед жіночих команд. За це досягнення Меліса отримала звання кандидата у майстри спорту України і стала першою закарпаткою, яка здобула це звання в хокеї. Закарпаття має великий потенціал в цьому виді спорту, однак через війну побудувати дороговартісну інфраструктуру і утримувати її в умовах енергетичної кризи вкрай важко. Запевнив Віктор Микита. Він упевнений, що після такої перемоги в обласному центрі обов'язково з'явиться локація для хокею.